Ну, я би не прив'язувався до конкретних прізвищ, тому що він не є єдиною людиною, яка перемовляється. Навіть і коли ми з кимось спілкуємось, часто ми спілкуємось просто для розуміння себе, не хочеться говорити там з ким конкретно. Спілкуємось з багатьма людьми, які або дотичні, або безпосередньо там є на перемовинах. Ну, вони можуть розповідати все, що завгодно, але там, роблячи аналіз свій безпосередньо, там я розумію, що в принципі вони як ішли, просто йшли і нікуди не вели, так вони далі і не ведуть, тому що Російська Федерація, вона робить все для того, щоб вони нікуди не прийшли, ці перемовини. Для них єдине головне це забрати наші території без бою, для того, щоб потім продовжити агресію на інших територіях. Я це розумію, багато хто це розуміє, і навіть ті, хто приймають участь, не визнаючи це напряму, також я бачу, що вони це розуміють. Що Росія веде перемовини не для України, не для себе, а десь для Сполучених Штатів, паралельно намагаючись виконувати завдання, які вони виконують, в тому числі на полі бою. Для них зараз відкрились нові можливості, вони самі не розуміють, що буде далі, в зв'язку з цінами на нафту, в зв'язку з розблокуванням там деяких санкцій, там по Індії ми розуміємо, можливо і далі щось буде йти, якщо питання не вирішиться на Близькому Сході, то питання, що можливо Росії дадуть можливість когось десь забезпечувати там і нафтою, і газом, вони також це чекають. Зараз для них час, коли можна чекати. І я говорив декілька місяців назад, що це був найгірший час для перемовин. Я вже не знаю, де найгірший. Тоді хоч нафта падала, і, скажімо так, ну і ми тримали лінію фронту, да. Ну, звичайно, була погода не на нашу користь. Зараз, звичайно, погода вже на нашу користь, але економічно в Росії можуть бути перспективи для того, щоб далі продовжувати війну, скажімо так, і соціалку не урізаючи, не зменшуючи навантаження, скажімо так, не збільшуючи навантаження там на їх золотовалютний резерв. Тому ще раз скажу, що те, що я бачу, що я на них і не сподівався на ці перемовини, але те, що я бачу, зараз ніяких проривів немає. Звичайно, потрібно робити все, щоб війну зупинити, щоб забрати наші території, і це як один із моментів. Але я говорив з самого початку, що ми маємо створити для цього умови, в тому числі і на полі бою, де б'ються наші солдати, наші воїни. Але те, що зараз відбувається, будемо об'єктивними. Я не песиміст, я реаліст, щоб ви розуміли. Те, що відбувається, ми бачимо, економіка, нафта десь підростає, прогнозують до $120 за барель. Звичайно, це на руку Російській Федерації. Десь послабили санкції, і зараз приходити сідати за стіл, кажуть, ну добре, ми домовились, стоп війні. Це маловірогідно. І це я бачу в очах там деяких перемовників, що всі це розуміють. Тут не потрібно бути супердипломатом або суперосвіченим, щоб розуміти ті речі, які відбуваються навколо. Ну і звичайно, що все ж, ну, про що зараз говорити, якщо зараз іде гостра криза там на Близькому Сході, від якої також багато чого залежить і в українській війні. Тому ну тут зараз складно. Ще раз кажу, не знаю, коли було складніше. Тоді, коли ми вважали складну ситуацію, чи зараз, коли вона дійсно ускладнилась для нас. Ну, в твоїх словах мене зачепила фраза «Я в ці перемовини не вірив і раніше». Тверезо мислячий погляд людини, яка розуміє, що відбувається. Мені імпонує це, тому що я теж не вірив в це. Я розумію, що ці перемовини, вони не для того, щоб досягнути результат, а для того, щоб дратувати Дональда Трампа. Не більше. І ми використовуємо це так само, і росіяни використовують це так само. Але потрібен план. От росіян план я розумію. План рухатись вперед, завалювати наші позиції м'ясом. Це справді, це єдине, що я розумію, зараз я і бачу. І використовувати масштабуючи досвід Рубікону. Бо Рубікон один з найдосвідченіших і найуспішніших російських проєктів, це одночасно і аналітичний центр, і стратегічний центр, і технологічний центр, і багато чого ще. Все це ми бачимо зараз. Питання в іншому. А який наш план? Ну, просто чекати, бо мені здається, в багатьох випадках це день простояти і нічку протриматися. Нам потрібен план перемоги. Не план простояти, а перемоги. Тим більше, що аналітики... Ти ж пам'ятаєш? Ні, дивись, я ж кажу не про проголошений план,
а реальний план, який можна реалізовувати. От мені вдалося десь 2 тижні тому, може трохи більше, поговорити з представниками асамблеї НАТО. І вони кажуть, що вони робили математичне моделювання, при яких Україна перемагає. Перемагає, не вистоїть, не домовиться, не переконає Путіна припинити війну, а перемагає. І це, до речі, можливо зробити. Але для цього треба змінити ставлення до війни. Ну, взагалі, в країні. До економіки, до війни, до мобілізації, до всіх напрямків. І це повинно стати в інформаційному просторі в першу чергу. Це повинно... Людям потрібно казати правду, що відбувається. Бо коли нападають на представників ТЦК, і це сприймається як норма, це вже ненормально. А коли не кажуть, що відбувається справді, переважно більшість людей кажуть, а війна десь там, на Донеччині. Я більше скажу, всі, хто займається зараз зборами, визнають, збори останнім часом переважно більшість схлопнулась. Чому? Тому що велика кількість українців вважає, війна закінчується. І оці розмови про перемовини, про Да, ти пам'ятаєш, залишилось 10%, чи як там правильно сказано, що реально це було в ефірі, що залишилось от-от, чому новорічному привітанні, що я тут вважаю, що це неправильна була комунікація, коли давати таку надію, надію взагалі давати треба і потрібно, але коли вона правдива, ця надія, то дуже добре. А так такі позиви, вони дуже негативно впливають на все. Починаючи від комплектування, закінчуючи там, от як ти кажеш, донатами і взагалі морально-психологічним станом. Тут потрібно навпаки пояснювати реалії. Ще раз кажу, ми не песимісти, ми не оптимісти, ми реалісти. Ми кажемо, як воно є. От. Коли не треба щось казати, розуміємо, що не треба, не будемо це казати, але потрібно давати ту інформацію, від якої люди можуть реально планувати своє життя, на деякий термін вперед. Надія, звичайно, має бути, але і реальні речі мають подаватися завжди. Я погоджуюсь з тобою, але проблема в тому, що надія повинна чомусь ґрунтуватися. Коли Зеленський сказав фразу, що демобілізація буде тоді, коли ми переможемо Путіна, то я навіть не уявляю, яка кількість військовослужбовців, які сьогодні на нулі, при тому добровольці, мене запитали, а коли ми переможемо, за рахунок чого, який план? І досі не отримали відповідь. А це демотивує, і це велика проблема. От про це ми теж поговоримо, але пізніше. Українська правда. Пане Романе, поспілкувалися з представниками партії «Слуга народу». Я знаю, що ви з партії «Голос», це інша партія, але ж поспілкувалися вони ще й з найближчим оточенням президента України Володимира Зеленського. І одна з розмов була навколо ймовірності проведення виборів в Україні найближчим часом. Я вже казав, вибори під час війни – загроза для України. Але, за даними джерел, нардепи від «Слуги народу» взагалі сподівались, що ці мирні переговори в Женеві, в Абу-Дабі, вони дійсно призведуть до швидких виборів, але через ситуацію на Близькому Сході перемовини на паузі, і відтак тепер нардепи вважають, що найближчим часом виборів не буде. Плак-плак. А далі пряма мова одного з найближчих людей до Зеленського, якого цитує «Українська правда». Європейці сказали, повоюйте ще 1,5-2 роки, ми дамо вам гроші. Під їхнім впливом Зеленський дав зараз завдання політичному керівництву розробити сценарій, за яким в Україні ще кілька років не буде виборів, і як у такій ситуації буде працювати Рада. Це розповів співрозмовник серед впливових представників команди Зеленського. Якщо це правда, це відвертий злочин, тому що зі статті на «Українській правді» виходить, що керівництво країни не стабілізує фронт для того, щоб війна тривала далі. Зеленського це влаштовує? Бо це варто коментаря і пояснення з боку Зеленського як мінімум. А взагалі, як можна сприйняти таку інформацію, як можете ви її прокоментувати, Романе, як секретар комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки? Ольга, а що тут коментувати? Якісь анонімні джерела, які там є в «Українській правді», там при всій повазі. Я не знаю, хто це сказав, яка там до нього довіра, до цієї людини. Тому, звучить воно дуже, звичайно, погано, але наскільки це правда, не знаю. Якщо так воно є, то, звісно, це
дуже погана історія. Але там коментувати якісь анонімні джерела, не знаю. Це треба питати в тих, хто безпосередньо брав цю інформацію, і хай вони коментують, наскільки цим людям можна вірити, якщо навіть їх прізвища не називають, те, що вони дають таку інформацію. Тому ще раз кажу, я не чув таких заяв від там, да навіть по лінії розвідки, там по лінії дипломатії. Хоча ми вчора заслуховували на комітеті голову служби зовнішньої розвідки, тимчасово виконуючого обов'язки генерал Хмара. Вчора також був у нас на комітеті. Ми говорили про контррозвідувальне забезпечення взагалі в Україні, але і там подавалась міжнародна повістка, те, що відбувається, в тому числі по Ірану ми розглядали питання в закритому режимі, але така інформація не надходила, і вона чутлива. Я думаю, якби така інформація. Ми обговорювали питання подальших бойових дій, питання різних сценаріїв ведення війни, але такого я не чув. Це можливо там або чиїсь домисли, які дали журналістам, або дійсно людина щось знає, але одна. Дивіться, я говорив зі слугами, попросив прокоментувати це. Вони кажуть, ми дійсно Це сподівалися. про це. Про вибори це я окремо можу сказати, що вибори, да, це про саме те, що нам дали повоювати. Це щодо виборів, я Тобі не здається, що це спроба перекинути відповідальність на Європу? Просто тупа спроба перекинути відповідальність на Європу. І вони навіть відкрили скриньку Пандори, не розуміючи, що вони зробили. Вони звинуватили зараз Європу. Відповідальність за вибори, за те, що їх немає? Так, це все на Європу перекидає. І те, що воювати треба. Друзі, я не бачу взагалі можливостей зробити вибори. Є тут Європа чи немає тут Європи. У нас ідуть відкриті бойові дії на, скажімо так, наймасштабніші з часів Другої світової війни. По нам завдаються ракетні удари, йде там тероризують український народ. Лінія фронту найбільша, ще раз кажу, за весь час, мабуть, в Україні з часів її існування. Навіть якщо брати там початок минулого століття, коли Росія захоплювала Україну, але і якісь зараз бачити можливості для проведення саме таких стандартних, не якісь там, які захочуть десь там в дії зробити, або ще щось, це все це всього не має бути, тому що це історія про гру в одні ворота з самого початку. А нормальні демократичні вибори, щоб там мали можливість прийняти участь всі, зараз я не бачу можливості, щоб це зробити. Для цього потрібно зупинити війну, для цього потрібно, щоб був мир, для цього потрібно, щоб пройшов деякий час, а в нас скільки там 3 місяці потрібно, щоб було миру. Для цього потрібно оголосити закінчення воєнного стану, який також буде мати свої наслідки, і тоді тільки проводити вибори. А зараз, от як ми бачимо, і в зв'язку з тими подіями, що сталися на Сході, тому я не думаю, що тут якась Європа, я і так їх не бачив. А ще раз кажу, те, що там Європа сказала пару років повоювати, в мене немає такої інформації.